У Суми знову повернулися 90-ті. Адвокату Юрію Клименку вночі проти 29 березня підпалили авто. Правник інцидент пов'язує зі своєю професійною діяльністю. Правоохоронці вже шукають причетних і опитують, у тому числі силовиків. Поки він гостював у друзів, його авто спалили. Машина згоріла вщент. Юрій Клименко вважає, йому помстилися за участь одразу в кількох резонансних справах. Одна з них – захист інтересів сумчанки, яку нібито міліціянти примусили говорити військового. Мовляв, той вимагав від неї хабар та інтиму. На відеозаписі, яка опублікована на Ютубі, в средствах масової інформації, моя клієнтка чітко називає фамілії, ті, які причастні к даному, я думаю, підпалу причастні, я повністю її підтримую. Значить, це начальник ДСБС України в Сумській області Зарєцький Владислав Владимирович і заступник прокурора міста Суми Таранушич Сергій Васильович. Дійшов такого висновку, бо до цього помітив хвоста. Говорить, тиждень, як його полювали. Правоохоронці ж наразі повідомляють, за фактом підпалу розпочали кримінальне провадження. Але поки особи, котрі скоїли злочин, іще не встановлені. Втім, деяких осіб, прізвища яких називав Юрій Клименко, підозрюючи у знищенні майна, вже викликають на допит. По даному факту возбуждено уголовне провадження за статтею частини 2 статті 194. Це навмисне пошкодження майна путем поджога. Вони будуть допрошені навіть сьогодні, вже вони визвані, поки ми сидимо слідством. Создана слідчо-оперативна група, в ході яких визиваються люди, будуть обов'язково, дана версія буде отработана. Нагадаємо, це не перший підпал автомобілів у нашому місті, котрі належали публічним особам. Торік від вогню постраждали машина першого заступника міського голови Сум Володимира Войтенка та журналістки Олени Адаменко. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, на часі новини.